тренінги, майстерні міста і так далі, до яких ми змогли залучити велофорум, який відбувся півтора тижні тому. І загалом ми старалися максимально більш велику кількість людей залучити до всіх тих проєктів, які ми робили, для того, щоб люди бачили, що і кошти бюджетні, які ми використовуємо, і кошти грантів, які ми залучаємо, саме використовуються для того, щоб їх долучати до життя міста, зробити їхнє життя в місті трошки кращим і вчити їх, як взагалі співпрацювати з органами місцевої влади, як долучатися до цього всього. Далі, якщо коротко по напрямках, один з найбільших наших проєктів і за об'ємом грантового фінансування, який ми отримали, і за результатами, це проєкт «Інвестор Миколаїв», в результаті якого був створений сайт «Інвестор Миколаїв», було зроблено відеоролик, я думаю, багато хто бачив відеоролик, який ми зробили «Інвестор Миколаїв», розроблена інвестиційна брошура. Значить, якщо коротко, то головна мета проєкту – це показати наше місто з точки зору саме партнера. Тобто, що наше місто є гарним партнером для нашого бізнесу. Яким чином показати, що ви гарний партнер – це побудувати якусь довіру. Довіру треба будувати з того, що потрібно бути відкритим. Треба відкрито розказувати про себе, що в тебе є, який стан речей насправді. Тому ми постаралися максимально відібрати всі об'єкти, які готові до інвестування в нашому місті, і максимально подати інформацію про те, чим наше місто на сьогоднішній день є. Скільки в нашому місті працездатного населення, яка в нас середня заробітна плата, скільки студентів за якими спеціальностями, скільки є навчальних закладів і так далі. Була проведена досить велика аналітична робота, підготовлені матеріали, і після того ми старалися максимально розповсюдити ці матеріали. В звіті конкретно описані всі організації, через які ми розповсюджували. Ми постаралися зробити так, щоб вони були в всіх посольствах, в всіх представництвах організацій, в торгово-промислових палатах. І якісь успіхи теж в цьому плані є. За час реалізації саме цього проєкту ми провели більше 100 зустрічей з нашим місцевим миколаївським бізнесом. І багато людей, які були присутні саме з сторони бізнесу, з нами знайомі. І це підтверджує, що в нас були зустрічі з ними. Було підготовлено, як я вже сказав, про об'єкти. Це детальний опис 16 об'єктів, з ними можна познайомитися на сайті «Інвестор Миколаїв». Проведено, загалом було 3 прес-конференції, з них 2 було проведені в місті Києві. На сьогоднішній момент, якщо ми говоримо про конкретні якісь результати, то де інвестори, то вже 4 інвестори, а саме це були канадські компанії, норвежські компанії, приїжджали в наше місто, відвідували конкретні об'єкти і на сьогоднішній день ведуть переговори. Поки що там є ще елементи комерційної таємниці, які самі це об'єкти, тому що там де-не-де ще планується входження, тому я не хотів би зараз розголошувати, але якщо хтось захоче з наглядової ради, можемо в особистому розказати це все, це не є там надзвичайно великим секретом, але тим не менше це є. Загалом на наш сайт на сьогоднішній день надійшло 15 конкретних уже запитів від перевірених компаній щодо об'єктів інвестування. Також є 5 бізнес-кейсів, які ми розробляли, і якщо коротко підсумувати, то ми побачили і ті експерти, яких ми залучали, коли вони аналізували, те, що місто Миколаїв має величезний потенціал в створенні і в подальшому розвитку саме яхтного спорту, створенні марін для стоянок, яхт і так далі. І це екологічно чисто, це буде залучати туристів в місто. І тому ці проекти на сьогоднішній день є одним із тих пріоритетних і найбільш красивих проєктів, промоцію яких ми стараємося займатися. Далі, де ми розповсюджували матеріали, у нас є в тому числі вже партнерські угоди підписані частиною цих організацій. Це Європейська бізнес-асоціація, Американська торгово-промислова палата, Міжнародна торгово-промислова палата, Британсько-українська, Норвежсько-українська торгово-промислова палата, членами якої агенція розвитку Миколаєва стала. Зараз ми вже готуємося до підписання партнерського договору з компанією Deloitte. Ну і ми співпрацювали і залучили до нашої допомоги і Міжнародний республіканський інститут. І на сьогоднішній день у нас вже є спільні напрямки діяльності. Що саме стосується інвестиційної діяльності, це Міністерством економічного розвитку і торгівлі і Офісом Investing Ukraine. Які видавництва нам допомагали розповсюджувати журнал «Business Ukraine». Я думаю, багато хто з вас, я старався донести теж, була публікація. Цього року тільки 3 міста українські були опубліковані як бізнес-кейс, місто як бізнес-кейс в цьому журналі. Це місто Дніпропетровськ, місто Харків і місто Миколаїв. Ми співпрацювали з журналом, біля 10 тисяч був
екземплярів було надруковано, ці журнали розповсюджувалися в готелях, ресторанах, ну, ще посольства, дорогих там, де водяться інвестори. Далі. Спеціальні випуски, які ми підготували, власне, про що я вам кажу. Це газета «Київпост» випустила розгортку, це газета українська, яка випускається англійською мовою, і за кордоном в тому числі, яка знайомить весь світ з Україною, і там була ціла розгортка, десь третина газети була про місто Миколаїв, журнал «Бізнес Україна» окремий випуск, і в «Бізнес В'юз» було опис міста Миколаєва як стартапа. Далі. Наступний напрямок – це просторовий розвиток, і на сьогоднішній день в цьому просторовому розвитку у нас є три основних таких ведучих проєкти. Це перше – реконструкція площі Соборна. І я думаю, що вам вже відомо, що відбувся вперше в Миколаєві відкритий архітектурний конкурс. І за результатами відкритого архітектурного конкурсу ви вже можете побачити на сайті опубліковані всі 42